Після весняних снігопадів на київських схилах можна побачити отакі кратери. Це обвалюються під землею дренажно-шкільної системи, які будувалися на початку 20-го століття. Вони мали відводити ґрунтові води, але свої функції вони вже не виконують. Київські схили їдуть повільно, але певне до книжки Дніпро. Але тут дуже крутка основа, тому що пісок провалюється далі. Десь там на глибині метрів 20 під пісок знаходяться дренажно-шкільної системи.